У пошуках альтернативних джерел українці почали масово відмовлятися від використання імпортного блакитного палива через його високу вартість. Так, на Хмельниччині цілі райони та об'єкти соціальної інфраструктури вже опалюються біогазом, який видобувають з технічних культур. Його собівартість у рази нижча за імпортний газ. Сьогодні енергетичне підприємство відвідав лідер радикальної партії Олег Ляшко. У розмові з енергетиками нардеп заявив, що масове створення таких компаній забезпечить українців дешевим паливом. Собівартість 1000 кубів – 1000 гривень. 1000 гривень – от де інтерес має бути. Більше таких станцій – це означає більше свого дешевшого газу. І тоді не треба буде платити ті космічні ціни за газ. Коли нам влада сьогодні каже, альтернативи немає, що ми маємо платити ціну за наш газ по німецькій ціні, так альтернатива насправді є. Ось отут. На цьому підприємстві. І чим більше таких підприємств, чим більше видобутку власного газу, тим нижча ціна на газ.